Так, хлопці, що ти трясешся? Що ти боїшся? Нічого не трясусь. Побілів. Що ти трясешся? Куди сумки не перевірені. Не поняв, що тут є. Сумки перевірені. Пішли, пішли на КПП, там покажуть. Так от я пойду на КПП. Дивися, куртки. Подивися, во всі наші куртки. Бачиш, що ми тут ходили цілий тиждень. Хтось їх охороняє, що сидиш. Так я не поняв, через центральний вхід не можна там виходити. Чого ви виходите? Що? Через центральний вхід не можна виходити. Вам легше звідси? Вам отут легше. Та нічого не трусить. Нічого не трусить. Так, снімай. Давай, снімай. Давай, сумка. Важно, не можна. Ну та фотографуй, скільки хочеш. О, Боже, так розумію. Дьома, дай патрон. Тут пропала зброя, ця стара. Ну добре, а чого ж ви не показуєте? А чого ви не покажете на КПП? Чому не прийшли і не покажете на КПП? Я свою зброю показував. Що ти знімаєш? Чому видали то все? Чому? Я нічого не буду видаляти. Так, може якось передати на цей, на КПП туди? Як ми туди на КПП передамо? Нікуди нічого. Давати просто. Ну, а мені накакати чого? Артур, є на зв'язку? Посмотри. Чи Артур є на зв'язку? Головне, що будь-яка, я не бачу. Що?